Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо бандерики, але для початку нам потрібно приготувати налисники. Для цього нам потрібно 500 грам молока, також нам потрібно одне яйце, одна чайна ложка цукру та одна чайна ложка солі. А також нам потрібно 3 столові ложки олії. Добре все перемішуємо вінчиком або блендером до однорідної консистенції та поступово сипаємо борошном. Тісто має бути як на млинці, випікаємо млинці з обох сторін. Також нам потрібна начинка, у вас може бути будь-яка, грибна або м'ясна, все на ваш смак. Далі беремо млинець, розрізаємо на половину. З краю викладаємо начинку, все як показано на відео, та скручуємо трикутник. Бандерики можна потім зажарити та подати з будь-яким соусом. Гарно смакує з сметаною, з кропчиком. Експериментуйте і всім смачного!